Сьогодні видивилась неймовірно гарна погода, і ми вирішили з татом посмажити та протушкувати шматок свіжого м'яса. Розпалили мангал. Попередньо я м'ясо замаринувала у різних спеціях, все по вашому смаку. У мене був сухий часник, паприка, перець, хмелі-сунелі, якісь трави до м'яса, вже не пам'ятаю. У мене був такий великий шмат м'яса, я його розрізала трішки. І всіма спеціями, яких я змішала спочатку в одній тарілці, гарно-гарно змастила. Прямо м'яло м'ясо всередину, щоб воно впіталося. Краще це взагалі зробити за 24 години, щоб м'ясо гарно промаринувалося і всі спеції зіграли разом з м'ясом. Тут я вам трішки покажу нашу місцевість, де ми живемо, як ми живемо. Нас тут дуже гарно, ми живемо в селі, якщо хтось забувся. Подивіться тільки, який гарний краєвид. Те, що потрібно. Хоч холодно було, мороз, справді мінус 8 градусів, здається, але нам то не відчувалося. Да. Наше м'ясо ми присмажуємо з двох сторін на мангалі, щоб обхватити все димом гарно, щоб м'ясо мало запах гарного диму. Просто з двох сторін для такої шкірочки, щоб надати йому таку засмажену. Подивіться, воно вже майже доходить з однієї сторони. Все, переносимо на піднос і зараз я буду показувати, що буду з ним робити далі. Заношу його до кухні, розстеляю на деко фольгу, щоб обхватити повністю м'ясо фольгою. Нам потрібно її немало. Тут я зняла, звісно, в другому форматі, але думаю, ви мені вибачите, наступного разу буду обачніше. Далі кладу шмат м'яса свого на фольгу і додаю до нього наступне. Часник я порізала на дольки, зубчики я порізала ще на дольки і не жалкуючи, буду багато його додавати, дуже люблю запах часника. Прямо закладаю в м'ясо, трохи роблю прорізи, закладаю повністю під м'ясо, на м'ясо. Його не повинно бути мало. І прямо шматки вершкового масла. Його має грам 100, бути 100%, 100-150. І свіжий розмарин. Ну, якщо у вас немає, звичайно, можна використовувати і сухий. У мене просто він був, тому так. Все склала гарно і завертаю його в мішечок, прямо в фольгу, щоб воно зараз буду завертати. Ще докладаю розмаринчик, у мене залишився. І ще масло. Все, завертаю його гарно в фольгу, затискаю, щоб воно собі тушкувалося в таких соках власних.
закладаю в гарячу духовку розігріти до 200-220 градусів і все, забуваю про нього. Поки що я розвішую свою стиралку. Тут я прийшла, побачила свою собачку Баксика. Ми з ним трішки погралися. Вийшло сонечко вже в нас до того часу, це було обід. І навіть після обіду я вирішила зробити ще салатик. Свіжої капусти, свіжих овочів. Ще один секретик цієї страви – це сир з білою пліснявою, брі або камамбер. Вибирайте по своєму бажанню. Звичайно, його можна розплавити перед цим, але я люблю, коли він ще тверденький і просто потім покажу, що буду робити з ним. Зараз я його поріжу порційно. Прийшов час діставати наше м'яско з духовки. Тут як шипить, як воно пахне, які аромати на всю кухню. Вам не передати це просто. Але я його ще тримаю в фольгу, щоб воно трішки дійшло, 10-15 хвилин. Потім розвертаю, розкриваю нашу фольгу. Подивіться, скільки соку і неймовірний аромат м'яса. Зверніть увагу, я коли нарізаю, воно просто відходить від виделки дуже легко, воно дуже гарно протушкувалося. Неймовірно смачне, я думаю, воно. Зараз будемо пробувати. І ось той самий секретик, зараз розкажу вам. Навіщо мені був сир? Спочатку я відріжу шмат м'яса собі спробувати, подивіться, яке воно. Зараз вам розкажу, навіщо тут потрібен був сир.
Я відрізала шмат гарячого м'яса і на нього кладу зверху шматочок сиру. Він розплавиться і можна смакувати. Це дуже-дуже смачно. Спробуйте приготувати і пишіть коментарі, як вам рецепт. Дякую.